Коньяк Азнаві, сила лева в тобі. І Китай у цьому сенсі серйозно Росію підтримує і рятує по економіці. Це фактично основний зараз партнер Москви, саме Пекін, саме Китай. І недаремно міністр закордонних справ Лавров цими днями, от останніми кількома днями, перебував у Пекіні з офіційним візитом. Зустрівся він там із своїм колегою Ван І, міністром закордонних справ. А ще, що цікаво, Лаврова погодився прийняти і сам Сі Цзіньпінь, тобто дуже на високому рівні приймали міністра закордонних справ Росії, путінського міністра, який у всьому нормальному, цивілізованому світі є фактично таким собі ізгоєм, вигнанцем, ніхто з ним особливо бесідувати не хоче і руку йому тиснути. Але до Пекіна, бачимо, їздить Лавров як по свячану воду, що називається, і справді там його приймають урочисто і нібито доволі з відкритими обіймами. Домовилися Росія і Китай під час цих зустрічей, під час цієї поїздки Лаврова інтенсивніше співпрацювати, об'єднуватися проти глобальної гегемонії західного світу і Сполучених Штатів, зокрема. Ну і в першу чергу йде мова, звичайно, про інтенсивніше економічне співробітництво. Однак Захід якраз звертає увагу, і американські, зокрема, представники американського уряду, на те, що Росія не лише отримує від Китаю економічний зиск, але значною мірою і таку собі опосередковану мілітарну підтримку. Ну, дрони звідки купує Росія? З Китаю. Знову ж таки, багато компонентів комплектуючих надходять з Китаю, з машинобудування і з інших галузей. І ті ж багі, судоходи, на яких російські солдати їздять уже степами України, це теж китайського виробництва машини. Ну і, власне кажучи, з боку Сполучених Штатів пролунали прямі попередження, застереження, озвучила їх міністерка фінансів США Дженет Єлен, яка застерегла Пекін і китайські компанії, корпорації від підтримки військових зусиль Москви, інакше наслідки будуть неминучими і жорсткими. З боку США пише про це, зокрема, газета Financial Times, і от ця ж газета, ця ж редакція подає домовленості Китаю і РФ як виграшну співпрацю у протидії Заходом, Сполученими Штатами, про яку домовляються Пекін і Москва у ці дні. Ну і в останнім часом загалом можемо брати ширший відрізок часу, відколи цей діалог став інтенсивнішим і триває фактично зі зрозуміло якими інтересами і завданнями. Отже, про що цього разу Китай і Росія домовилися, як приймали там Лаврова, чому, власне кажучи, Сі Цзіньпінь проявив таку гостинність, що аж запросив міністра закордонних справ Росії до себе, погодився з ним зустрітися. Спілкуємося на цю тему із Аліною Гриценко, головною консультанткою Національного інституту стратегічних досліджень. Аліно, вітаю вас, доброго ранку і слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Перш за все, от про такі візуальні підсумки, те, що ми бачили у російській пропаганді, в китайській пресі, в медіа, про візит Лаврова. Як його приймали в Пекіні і чи справді цей візит, можна сказати, що супроводжували знаки якоїсь особливої уваги до представника Росії, як до стратегічного партнера Китаю? Відверто кажучи, я не помітила якихось новинок або особливостей, чогось надзвичайного, чого раніше не було під час такого роду зустрічей. Лаврова дійсно приймали на високому рівні, як в принципі це відбувається і завжди. І треба відзначити, що це є і певною мірою жестами у відповідь, тому що російська сторона своїх китайських друзів, як правило, приймає теж на дуже високому рівні, і російський президент дуже часто зустрічається особисто з Ван І як з топ-дипломатом, тому відповідно до Лаврова буде абсолютно аналогічне ставлення. Але такого чогось прям надзвичайного, зокрема, зустріч між Лавровим та Сі Цзіньпіном не була чимось екстраординарним. Знову ж таки, це такий дипломатичний жест, але безумовно не можна спростовувати той факт, що Російська Федерація є вкрай важливим для Китаю партнером і в безпековій площині. Це найголовніше, скоріш за все, буде вимір їхньої двосторонньої співпраці і в ідеологічному плані, і в економічному контексті. Тому представникам Російської Федерації, як правило, надається справді досить висока увага і досить високий такий теплий прийом.
А от це окрема зустріч Лаврова і Сі Цзіньпіня. Це була зустріч якась, скажімо так, якого формату і чому саме китайський лідер погодився прийняти в себе, скажімо так, рангом нижчого чиновника, представника уряду сусідньої держави? Це була церемоніальна формальна зустріч. Я можу сказати, що вірогідніше за все це був жест у відповідь, тому що коли Ван І був у Москві, як правило, він зустрічався в тому числі і з російським президентом, тому це така от данина, скажімо так, якщо можна так сказати, жест у відповідь дипломатичний. Таке віддзеркалення, скажімо так, знак вічливості, що от ви так зробили, ну то і Китай вічливо відповідає таким же жестом. Ну, тепер стає більш зрозуміло абсолютно, чому взагалі цей контакт відбувся. А в яких сферах Китай і Росія передусім домовилися і будуть насправді, бо ми знаємо, що є офіційні домовленості, те, що сказано, і те, що реально відбувається, воно може трохи відрізнятися. От в яких сферах ці дві держави будуть нарощувати співпрацю, і що так турбує зараз Сполучені Штати в першу чергу у цьому контексті? Безумовно, це буде економічна співпраця. Китай продовжує затягувати Російську Федерацію в орбіту, скажімо так, свою, продовжує затягувати Росію в економічну залежність, продовжує полонити російський ринок китайськими товарами, причому абсолютно різних категорій, від капців до електромобілей і так далі. Друга важлива сфера діяльності – це енергетика. Росія продовжує залишатися важливою ресурсною базою для Китаю. Причому це стосується не тільки енергоносіїв, але й сировини, наприклад, деревини. Свої ліси Китай береже, а російські експлуатує. Вони так і не домовилися стосовно запуску газопроводу «Сила Сибіру-2». Монгольська сторона, через Монголію йде цей газопровод, і монгольська сторона кілька місяців тому повідомила, що так і не дійшли згоди Пекін з Москвою. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що Пекін продовжує тиснути на Росію, продавлювати власні вигідні для себе умови. Росіяни поки що пручаються і не погоджуються, але, скоріш за все, в них так і не залишиться ніякого виходу, і вони погодяться на ті умови, на яких наполягає Китай. Про деталі цієї угоди їх немає у відкритому доступі, але ми принаймні можемо розуміти, в якому взагалі стилі і контексті відбуваються ці переговори. І найважливіша, скоріш за все, частина їхніх переговорів між Лавровим та Ван І – це стосується безпекової площини. Мова йшлася у їхніх заявах про співпрацю при побудові євразійської архітектури безпеки. Тобто зараз в Центральній Азії, взагалі в Євразії, відбуваються певні перетурбації у зв'язку з тим, що Російська Федерація втратила весь можливий авторитет і репутацію, втратила статус регіональної держави. Тому наразі Китай намагається заполонити вакуум впливу, який відбувся в регіоні, і Російська Федерація вже буде відігравати другорядну роль як фактично васала Китаю.